Всім привіт! Я довго працював над цим відео і нарешті воно виходить. Я поміняв в своїй машині порт на CCS 2 і тепер в мене машина майже як європейська Tesla Model 3. Отож, які переваги з того, щоб поміняти порт з TSL 2 американського порта на CCS 2 на європейський стандарт? Перша перевага в тому, що ви заряджаєтеся без перехідників майже всюди. Тобто ось тип 2 кабель з мінним струмом, заряджається без перехідників, нічого для того більше не треба, просто кабель взяв зі станції і зарядився. Другий момент. Основна причина, по якій міняють порт на CCS 2, полягає в тому, що через CCS 2 зарядка йде значно швидше. Тобто при зарядці через перехідник CHAdeMO на американський TSL 2 порт ви можете отримати максимум 125 А, тобто до 50 кВт потужності. Через CCS 2 порт ви можете отримати до 250 кВт потужності, якщо ви заряджаєтесь на суперчарджерах. В Україні ця цифра наразі зараз обмежена до 160 кВт. Тобто в Україні зараз існують станції зарядні, які видають 160 кВт потужності. Але це номінально. Тобто, по факту, можете отримати десь приблизно 140-135 кВт. Таких станцій, що видають 160 кВт, їх не так багато, їх буквально там 2-3. Але також є станції, які видають 120 кВт, 100 кВт, 80 кВт, 90 кВт, 70 кВт. Тобто дуже багато станцій, які видають більше 50. Третя причина – це також ви можете використовувати суперчарджери Tesla в Європі без перехідників, так само з CCS 2 портом. Отже, розібралися, що CCS 2 порт, він значно краще, тож давайте більше до деталей. Якщо взяти загалом, є два способи зарядити ваше авто. Або змінним струмом, або постійним струмом. У випадку змінного струму ви використовуєте коннектор або тип 1, або тип 2. Тип 1 американський, тип 2 європейський. Тип 1 – це однофазний коннектор, який передає максимум одну електричну фазу з змінним струмом 220 вольт. Таких станцій в Україні є досить багато. Більшість з них підтримує або 32 ампери, або 40 ампер, як максимум. Деякі станції, які підтримують 40 ампер, підтримують їх лише тоді, коли під'єднане лише одне авто до них. Тобто так загалом підтримують 32 ампери. 32 ампери – це стандарт для змінного струму. Якщо ви примножите 32 ампери на 220 вольт, ви отримаєте 7 кВт. 7 кВт – це та потужність, яку ви можете отримати через тип 1 на більшості зарядних станцій в Україні. Щодо тип 2 – це європейський коннектор, і він підтримує зарядку в 3 фази. Тобто 3 зарядні фази по 220 вольт, кожна по 7 кВт, по 32 ампери. Таким чином ви можете зарядити вашу машину в 22 кВт. Але це в теорії. На практиці це залежить від того, яка ланка найслабкіша. Тобто у вас є зарядна станція і у вас є авто. І зарядна станція може, наприклад, видати вам 3 фази по 32 ампери, загалом 22 кВт. А машина, в свою чергу, може їх не прийняти. І тут вже питання технічне, від чого це залежить. Тож давайте трошки в цьому розберемося. Отже, у вас є зарядна станція. Вона нам дає по коннектору тип 2 який струм. Це 3 фази по 32 ампери зазвичай. Далі цей струм переходить в машину, в машині потрапляє в чарджер. Чарджер – це окрема деталь машини, яка відповідає за те, щоб перетворити змінний струм в постійний. Вбудований чарджер в машину, він лімітований на певний ампертраж і розрахований на певну кількість фаз. В усіх американських Теслах стоїть чарджер на одну фазу. Загалом Tesla Model 3, версії Long Range та Performance підтримують чарджер в одну фазу на 48 ампер максимум. Тобто ви можете залити через змінний струм максимально струм в одну фазу в 48 ампер. В європейських авто стоять трьохфазні чарджери, які дозволяють заливати вам 3 фази по 16 ампер. Тобто разом сумарно 48 ампер або 11 кВт. Або ж у режимі однофазної роботи одну фазу 32 ампери. Трошки складно, але зараз поговоримо про цифри, то стане легше. Отже, ваша американська машина може зарядитися в 11 кВт в 48 ампер. Але чи є такі станції? Ні. Таких станцій в Україні майже немає. Я знайшов лише одну станцію, я до неї приїхав, і я записав, як машина бере 48 ампер. Більшість станцій підтримують в Україні по тип 1 32 ампери або 40 ампер. Тобто це або 7, або 9 кВт. Це ваша стеля, яку ви можете отримати з тип 1 американською машиною. З тип 2 європейською машиною ви можете отримати загалом на більшості станцій 3 фази по 16 ампер – це 11 кВт. З цим, я думаю, розібралися. Давайте тепер щодо постійного струму. По постійному струму у вас є CCS 2 порт, в який ви підключаєте коннектор CCS 2. Далі цей постійний струм по CCS 2 порту має зайти до вас в батарею. Але так, щоб машина прийняла цей струм, їй треба приймати його дозовано. Тобто вона не може приймати одразу весь ампертраж або там заряджатися від 0 до 100% по максимуму потужності. Тому в машині є певні блоки, які відповідають за те, щоб коригувати цю силу струму, спілкуватися зі станцією, щоб машина заряджалася безпечно. Таким чином, ви коли підключаєте CCS 2 коннектор, він спілкується через спеціальний блок, який знаходиться тут
під крилом. І цей блок вже вміє машині довести, який їй потрібен струм, і спілкуватися таким чином зі станцією. Іначе це все, наче це все зрозуміло. Але є великий нюанс. Є в основні два протоколи, по яким станція може спілкуватися з авто. Це протокол CAN та протокол PLC. Протокол CAN – це стандартний протокол, який підтримує CHAdeMO, підтримує тип 2 DC та підтримує GBT-протокол китайський. PLC протокол – це, в свою чергу, все, що стосується CCS, тобто комбінованого порту CCS1 та CCS2. Таким чином, якщо ви просто захочете поміняти ваш зарядний порт, не міняючи блок, ваша машина нічого не зрозуміє, оскільки до неї прийде CCS2 по PLC протоколу, а блок у вас стоїть, який не спілкується по PLC протоколу, лише по CAN. І машина не зможе заряджатися. Таким чином, щоб у вас працювала зарядка по CCS, вам треба міняти блок, який знаходиться тут всередині. На машинах випуску до 9 місяця 2021 року в Теслі стоїть блок так званої третьої генерації. Цей блок дозволяє працювати лише в один якийсь протокол, або в CAN, або в PLC. В американських машинах там стоїть блок, який працює через протокол CAN. Але в машинах після 9 місяця 2021 року стоїть вже комбінований блок Gen 4 4-го покоління, який підтримує і PLC, і CAN. Тобто, якщо ви міняєте зарядний порт і у вас машина після 9 місяця 2021 року, то вам цей блок міняти не треба, оскільки він вже працює з PLC. Отже, ви вирішили поміняти зарядний порт собі на CCS2. Що вам для того треба? Які деталі? Перше, це, звісно, зарядний порт. Друге, це кришка зарядного порта, оскільки ця кришка має виріз. І вам не підійде кришка від американського зарядного порта. Третє, це, звісно, силовий кабель, який йде від зарядного порта до купола, а також блок. Блок, який відповідає за те, що спілкуватися по протоколу PLC. Але це не все. Це мінімум. Далі, коли ви зібрали оцей обов'язковий комплект, у вас є роздоріжжя. Або ви хочете робити собі повністю європейське авто і робити собі 3 фази, або ви хочете залишити собі частину американського авто, тобто одну фазу. І тут велика різниця. Раніше люди вміли ставити лише 3 фази і міняли вам чарджер, і це коштувала операція дуже дорого. Є більш дешевий варіант, більш практичний, такий, який я ставив собі. Це заміна зарядного порта без заміни чарджера. Тобто, з постійним струмом все ясно. Ми поміняли блок, ми поміняли порт, у нас заряджається все без перехідників, а зі змінним струмом тут є дуже великий цікавий нюанс. Оскільки чарджер залишається американський, в моїй машині це чарджер на 48 ампер, але порт в мене CCS. Зараз я заряджаюсь на тип 2 не в 3 фази, як європейське авто, а як американське авто в одну фазу на 32 ампери. Так, це повільніше, ніж європейське авто, але ціна того вартує, оскільки переплата за 3 фази більше, ніж в 2 рази по ціні. Яка складність в тому, щоб поміняти вам зарядний порт на те, щоб залишити вам одну фазу? А складність є. Складність в тому, як підключається змінний струм в купол. Зараз на малюнку ви бачите, як виглядає зарядний порт в зборі американський і яке в нього є підключення. Як бачите, на кінці кабеля є один штекер для підключення, і через цей штекер, через цей конектор іде і змінний струм, і постійний струм, і далі всередині авто він розходиться окремо на змінний в чарджер, окремо на постійний в батарею. В CCS2 комбінованому порті йде 2 виходи. І зараз я вам покажу, як це виглядає. Отже, отут під сидіннями задніми у вас знаходиться так називаємий купол. Це така коробка, бачите, на таких спеціальних гвинтах, які ви самі не відкрутите, вам треба спеціальний інструмент для того. І тут під коробкою є отака штучка. Тут можна підняти її і подивитися, що тут є 2 підключення. Оце підключення – це постійний струм, а ось тут поряд у мене змінний струм. Ваші американські авто, оцієї штуки поряд нема. У вас є тільки оце. І прикол в тому, що у вас в самій машині під куполом є роз'єм під це. Тобто ви можете підключити CCS2 порт в оцей роз'єм, але у вас він не виведений в кришку саму, тобто в самому кориті у вас його нема. Вам для того, щоб його вивести, треба сверлити дирку там. Або ж, якщо вам повезе, як мені, у вас буде заглушка, яку ви просто виймаєте і далі вставляєте оцей конектор на змінний струм. Такий варіант робили мені, тобто мені виламували заглушку, мені вставляли оцей змінний струм через новий, по суті, роз'єм. А також він там просто так не вставляється, там треба ще перемичка додаткова. Таким чином, якщо ви зберете цей комплект, ви можете поставити цю перемичку і у вас буде працювати рідний чарджер американський з змінним струмом, який подається через CCS2 порт. Але чи це все? Ні.
це досі не все, тому що є інший спосіб підключити CCS 2 порт до вашої машини. Тож є один такий чоловік, Петро, у Львові в Чишках на СТО. І він, придумав, що а давайте ми просто візьмемо цей кабель високовольтний, який йде з CCS 2 порта, і трошки його модифікуємо таким чином, щоб з нього CCS 2 порта йшов один конектор, так само як на американському TSL 2 порті. І через цей один конектор він під'єднується в купол по оригінальному роз'єму. І вам не треба навіть в купол залазити, вам не треба дирку сверлити, вам не треба цей маленький перехідник, і таким чином то виходить ще дешевше. Якщо що, він мені нічого не платить, я просто дуже зацікавлений, щоб якомога більше людей переробило свій порт на CCS 2, і ми всі живі, як в Європі, з цивілізованим CCS 2 портом. Є підтверджені випадки, що Петра то вдалося, і він то зробив, і є вже кілька задоволених клієнтів, які їздять з CCS 2 портом, переробленим за його способом. Мені перероблювали, як бачите, за іншим. Але результат однаковий. Тобто ми отримаємо зарядку в одну фазу і CCS 2 порт, тобто зарядка максимальною потужністю. Отже, з технічними особливостями, в принципі, розібралися. Тепер подивимося, як це виглядає на практиці. Отже, у нас зараз буде два експерименти. Перший експеримент – це запис на постійному струмі. Для цього ми з'їздили 2 рази, ми зарядили машину. Перший раз ми зарядили на американському TSL 2 порті через CHAdeMO перехідник на станції Ясно, ABB виробництва в місті Житомир. Ми записували це відео в лютому, але я їхав дуже швидко перед зарядкою, оскільки я хотів, щоб батарея нагрілася якомога більше, так, щоб на зарядці вона якомога менше витрачала на підігрів. Тобто я старався зробити так, щоб машина заряджалася якомога швидше, як я тільки міг. Другий запис – це запис вже з переробленим CCS 2 портом на зарядці потужністю в 120 кВт від компанії Ionity, станції виробництва компанії UGV. Вона видає заявлено максимально 315 А, тобто станція потужна, заявлена 120 кВт. На тій станції я зробив заміри і зараз вам покажу, як то виглядає. Отже, ми приїхали на зарядку, поставив машину, ліворуч заряджається машина на CHAdeMO, праворуч заряджається машина, та сама машина на CCS 2 порті. Бачимо, ліворуч потужність у нас дорівнює 37-38 кВт, праворуч 114. По факту станція видає праворуч 120, а ліворуч видає близько 45-47 кВт. Але машина бере частину з цієї потужності на те, щоб гріти батарею. Вона її гріє і взимку, і влітку. Бачимо, що праворуч машина вже набрала 57%, хоча ліворуч вона має всього 33%. Праворуч вже потужність скинулася до 80 кВт, хоча трималася до 115 кВт до досить високого відсотку, до 48%. Ліворуч у нас машина заряджена всього на 40%, а праворуч вже майже готова. Тут у нас є моменти, коли екран гасне, але то, не зважайте, час іде однаково і для лівої, і для правої зарядки. Можна бути в тому впевнені. Ліворуч потужність виросла до 40 кВт, праворуч вона впала до 40 кВт. Отже, машина заряджена вже до 80% за 30 хвилин. А ми продовжимо сесію, щоб подивитися, скільки нам займе часу зарядитися до 90%. Потужність впала, вона тепер дорівнює 30 кВт. Ліворуч бачимо, що вона так і не піднялася до 50. Тобто вона дорівнювала 42-43, не більше. Отже, за час, поки машина на CCS 2 зарядилася вже майже до 90% і витратила на то 45 хвилин, ліворуч машина заряджена всього на 60%, що досить довго. Тобто за 45 хвилин машина зарядилася всього до 60%. І далі бачимо, потужність падає, тобто вона буде вже 37, 35, 32. Бачимо, що праворуч машина вже давно заряджена, а ліворуч у нас час іде і вже 55 хвилина. І відсоток досить 70, навіть нема 80. Машина пише, що їй залишилося ще 10 хвилин. І це правда, тому що машині треба, щоб зарядити до 80%, трохи більше, ніж 1 година. Бачимо, що час спливає, а машина досі не заряджена. І ось вже через 1 годину і 9 хвилин машина зарядилася до 80%. В той час, коли машина праворуч вже давно поїхала і на півдорозі додому. Отож, результат вийшов 70 хвилин до 80% на CHAdeMO та 30 хвилин на CCS. По графіку бачимо, що в кінці зарядки CCS потужність дорівнювала 40 кВт. І це максимум, який був на CHAdeMO під час всієї сесії. По часу бачимо, що зарядка зайняла в 2 рази менше часу. Другий експеримент полягатиме в тому, що ми спробуємо зарядити машину з американським TSL 2 портом та цю ж саму машину вже з переробленим портом на CCS 2 без заміни чарджера від змінного струму. Я знайшов таку станцію, яка має 2 конектори тип 1 та тип 2. І по тип 1 вона заявлена максимально 65 А, тобто
це максимальна стеля, яку можна знайти взагалі в Україні. І по тип 2 – це 3 фази по 63 ампери. Таких станцій, які видають більше ніж 40 ампер по тип 1, я знайшов лише одну в Україні. Такі станції, що видають 3 фази по 63 ампери, в Україні близько 2 десятків, в Європі таких станцій значно більше. Отже, почнемо з варіанта тип 1. Для зарядки американської машини з TSL 2 портом через тип 1 нам треба офіційний перехідник від Тесли з TSL 2 на тип 1. Він є майже у кожного тесловода, який купив собі Теслу. Тобто цей перехідник дуже популярний, його всі купують, оскільки це найперший перехідник, який вам дозволяє зарядити вашу машину десь у місті. Заряжаемся через этот переходник, через J1772. Переходник выдерживает до 80 ампер. А, кстати, кабель до сюда выдерживает тут 50 ампер. То есть кабель 50 ампер выдерживает, а станция на 65 заявлено. Нам подходит, потому что нам максимум можно принять 48 ампер. У випадку європейського CCS 2 порта нам треба інший перехідник. Для того, щоб зарядити машину з портом CCS 2 від тип 2 на зарядці з конектором тип 1 треба нам такий перехідник. Цей перехідник купується на AliExpress. Він підтримує максимум заяву на 32 ампери. Ми вставляємо перехідник в тип 2. Далі вставляємо J1772 сюди ж. Зарядка пішла, йдемо дивитися, що в машині. Цей джерело живлення підтримує до 48 ампер, але саме цей перехідник китайський з AliExpress обмежує нас до 32 ампер і ми не можемо встановити більше. Тобто, якщо ви приїжджаєте на тип 1, у вас завжди з цим перехідником не буде більше, ніж 7 кВт, навіть якщо джерело живлення підтримує у вас більше. У випадку зарядки американської машини з TSL 2 портом через тип 2 тут трошки складніше, оскільки існує декілька видів перехідників. Основний перехідник йде з тип 2 європейського на тип 1 американський, тобто вам треба використовувати 2 перехідники. Тип 2 на тип 1 на TSL 2. І отаку структуру з 2 перехідників ви пхаєте вже в свій порт, і таким чином можна зарядитися від тип 2 зарядок. Є таких перехідників кілька видів, є також AliExpress варіант короткий, або є, в мене був більш довгий з компанії OneCharge. Також компанія ChargeU випускає перехідник напряму з теслівського порта на тип 2, але він досить дорогий, коштує близько $300. Тож зараз подивимося, як виглядає зарядка Tesla Model 3 з американським TSL 2 портом через таку кількість перехідників від тип 2. Через переходник по спецификации заявлено максимум 32 ампера поддержка и сечение кабеля 6, то есть не больше, чем 40 ампер его можно грузить. Но поскольку станция дает 63 ампера, а машина поддерживает до 48, процесс идет так, что спокойно машина начинает через этот переходник сжатие больше, то есть до 48 ампер. Мы на всякий случай сейчас пойдем уменьшим это все число до 40, чтобы не спалить кабель. Сейчас покажу, как эта конструкция работает. Но сам эксперимент работает, то есть 48 ампер машина предлагает заряжаться через переходник. Да. Вот 32 ампера указано. Кабель поддерживает 63 ампера. Станция поддерживает 63 ампера, а эта штука поддерживает 80 ампер. То есть самое слабое звено у нас это переходник и кабель на нем, потому что кабель 6 миллиметров. То есть делаем вывод, что сам по себе он электроника ничего не ограничивает. Ограничиваем только мы внутри машины, а сам он может пускать через себя что угодно. Нам только нужно понимать, что нам не стоит пускать через него 48 ампер, потому что он может поплавиться и не работать потом. Найпростіший варіант – це зарядка машини з CCS 2 портом без ніяких перехідників від також тип 2. Спробуємо тепер на цій самій зарядці, яка видає нам тут 3,63 ампера, зарядитися в одну фазу на CCS порті. Без ніяких перехідників запускається у нас тип 2. І 48. Тобто 11 кВт в одну фазу по 48 ампер ми беремо тут, на цій зарядній станції. Що показує те, що наш оригінальний американський чарджер на 48 ампер заряджається в одну фазу від тип 2 без перехідників в 11 кВт, 48 ампер. Отже, давайте підведемо короткі підсумки. Якщо ви змінили зарядний порт CCS 2, поставили собі, але залишили одну фазу, як у мене, ви отримаєте в більшості випадків 32 ампери на одну фазу, це 7 кВт по змінному струму. В деяких, досить рідких в Україні, але в принципі вірогідних випадках ви отримаєте одну фазу по 48 ампер від тип 2 3х63. Ось сюди ви отримаєте CCS 2 зарядку без обмежень.
тобто це зарядка максимально швидким струмом і у вас буде краще життя від того. Також суперчарджер без перехідників. Таким чином зможете в Європі також без перехідників заряджатися від Type 2. Також у вас відкриється доступ до Tesla Destination Chargerів. Це повільні зарядки від Type 2 при готелях та при різних ресторанах, також в Європі. Отже, чи є альтернатива тому, щоб поміняти порт на CCS 2? Так, альтернатива є, і вона досить популярна. Альтернатива полягає в тому, що ми міняємо блок на 82B, тобто ми міняємо блок, який підтримує PLC протокол, а також купуємо такий компактний перехідник, який дозволяє нам заряджатися від TSL 2 порта, але по CCS 2 конектору. Таких перехідників зараз в Україні досить багато. Їх всі виробляють в Україні. Вони досить непогані, але є певні обмеження, пов'язані з перехідниками. Перше, цей перехідник неофіційний. Його ніхто вам не дасть ніяку гарантію на те, що цей перехідник витримає температуру, витримає сніг, дощ, опади, не пошкодить вам зарядний порт, а такі випадки вже є. Бачите, це історія одного хлопця і написав про те, що в нього зламався зарядний порт, виламалася пімпочка, коли він заряджався через цей перехідник CCS 2. Також є випадки, але вони маловідомі, про те, що цей перехідник шкодив також електроніку машини або плавився. Але цих випадків дуже мало, тобто вони не є масовими. Якщо ви візьмете собі перехідник на CCS 2, в принципі, він покриє 99% ваших проблем з зарядкою по CCS 2. З цим можна жити, це більш бюджетний варіант, але менш зручний. І оскільки ми вже говоримо про ціни, поговоримо про те, скільки це все коштує. Перехідник на CCS 2, він так називається ще ретрофіт на CCS 2. Це комплект ретрофіт включає в себе блок 82B та перехідник. Зараз на нього ціни йдуть близько $1000, тобто 1000-1100. До війни це коштувало близько $800. Переробити зарядний порт на CCS 2 у Петра в Чижках коштує $1300. Це ціна заявлена, але вона залежить від того, чи є в наявності блоки 82B. Оскільки ці блоки зараз дуже популярні, їх дуже мало в наявності, і може бути таке, що за ціну $1300 ви не зможете переробити порт, хіба що ви купите окремо цей блок, десь там $400, і за 1000 вам Петро зробить. Тобто ціна буде близько до $1500 у вас буде фінальна ціна. Також альтернатива, можете поміняти порт, як у мене. Я заплатив за це $2300. Є люди, які роблять то дешевше, можете зробити і за 2000, за 1500, якщо знайдете, хто вам зробить то дешевше. Мені зробили за $2300. І найдорожчий варіант наразі це заміна чарджера на 3 фази. Це ціна від 2500 до стелі. Тобто проблема основна знову полягає в запчастинах, оскільки знайти цілий живий трьохфазний чарджер досить важко. Ви можете купити собі бушний чарджер з Європи, а він буде якийсь поламаний, в нього вигоріла одна фаза або обидві фази вигоріли, або ще якась ерунда, і ви про це не дізнаєтеся, поки то все не встановите. Не пройдете всю процедуру, не заплатите на СТО, підете на зарядку, і у вас виявиться, що у вас він поганий якийсь. Тому я вам усім раджу поміняти собі зарядний порт на CCS 2 без заміни чарджера. Оскільки однофазний чарджер, він досить стабільно працює, він досить непоганий і ціна досить приваблива. Альтернативу можете поставити собі ретрофіт-пакет, поїздити з перехідником, подивитися, як вам він подобається чи не подобається, і з часом поміняти його на повноцінний порт, а перехідник продати. Це досить розумний варіант, якщо ви хочете тільки спробувати на CCS 2 і далі вже потім перейти на нормальний людський європейський CCS 2 порт. Я сподіваюся, у вас не залишилося більше питань з приводу CCS 2 порта. Якщо залишилось, пишіть їх в коментарях. Я обов'язково на них відповім. Я сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця і вам воно сподобалось. Якщо сподобалось, поставте подобайку цьому відео, скиньте його друзям та пересідайте на Теслу і міняйте собі зарядний порт на CCS 2. Щоб ми жили так, як в Європі усі машини без цих перехідників. І тоді буде усім радість. Підписуйтесь на цей канал. Пока!